поряд в Туреччині. Як відпочинок? Ну, добре. Скільки витратили? Ну, був 5 днів, досить мало витратив. Це 1100? Гривень? Ілі доларів? Може, доларів? Я не знаю, ви так запитуєте. Ні, не знаю. Там ми з родиною були, нас 4 людини, тому точну суму зараз не скажу. Ніде не відпочивав. Взагалі. Не було на роботі був. Да. Кожного дня був на роботі. Я відпочивав в Одесі, я люблю рідне місто і вважаю, що кращого місця влітку немає. Потім літо вже за гроші, а літом одесит має відпочивати в Одесі. А скільки витратили на відпочинок? Багато. Не, ну, я вдома був. В Маріуполі був, де виборці. Нікуди не їздив. Відпочивали взагалі? Ні. Ніякі курорти, Лазурове узбережжя? Ні, не було. Якщо я відпочивала тиждень в Греції з донькою чоловіком. Скільки витратили на відпочинок? Небагато. Це скільки? Ну, в мене з карти було списано 88 тисяч гривень за проживання в готелі. Були ще квитки. В Києві був, я працював у свою відпустку. А ви? А я у себе на окрузі також працював. Бачите, загару нема, нічого нема, роботи багато. Свій графік, свій план. Часу не було працювати, відпочивати. Тобто ні ви у відпустці не були? Так, бо ми із соціального комітету, ми працюємо. Олег Олексійович і я, Анатолій Дмитрович. Де я тільки не відпочивав цього літа. А скільки витратили на відпочинок? Небагато. Який от відпочинок? Море, гори було? Було, я ж мій округ Закарпаття в горах. Ага. Це і відпочинок, якраз колега приїжджав. Ми обговорюємо, тому що вдалося десь тиждень часу приділити і Карпатському регіону, і з них 5 днів на Закарпатті вдалося відпочити, ознайомився. Дороге Закарпаття, скільки витратили на відпочинок? Ну, скажімо так, мабуть за тиждень десь до 30 тисяч гривень на сім'ю. З переїздами, з усім, з автомобілем, воно десь так займає. А у різних місцях, і в Україні, і за кордоном. Скільки витратили на відпустку? Ви знаєте, ну, якщо вас спитають, скільки минулого разу ви потратили у супермаркети, ви зразу згадаєте? Ну, останній раз згадаю. Ну, а передостанній, напевно, що ні. Тому я так зразу вам не скажу, скільки я потратив.